Ці люди – сусіди по будинку. Кожен є власником не лише своїх квадратних метрів, а й спільних, як то підвалу, даху та під'їзду. Відтак відповідає за їхній стан та справність. Тож зібралися, щоб визначитися, кому довірити управління багатоповерхівкою. Мене ЖЕК на даному етапі повністю влаштовує. У мене є за все очевидні щітка, є люди, які професіонали цим займаються, все, я зверталася, якихось проблем в мене не було. Я, звісно, за ОСББ, хоча б через те, що відкривається окремий рахунок, через те, що саме співвласники мають змогу контролювати рух коштів на цьому рахунку, самостійно встановлюють тариф, самостійно вирішують усі проблеми будинку. Вибір складний. Люди мають визначитися, створити ОСББ, підписати договір із управлінською компанією чи ж перейти на самообслуговування. І якби сусіди не сперечалися, остаточне рішення має бути прийняте. Якщо до 10 червня 2018 року мешканці не визначаться з формою управління і не буде укладено відповідно договору на управління з управлінською компанією, якщо вони обирають її, ймовірним буде перше призупинення обслуговування цього будинку. Тоді в під'їздах відключать світло, не працюватимуть ліфти, ніхто не вивозитиме сміття, не розчищатиме взимку сніг, не робитиме ремонт і не прибиратиме прибудинкові території. У листопаді 2017 року Верховна Рада прийняла у новій редакції закон про житлово-комунальні послуги. Він скасовує плату за утримання будинку. Їй на заміну вводить нову – за управління житловим будинком. Цей же закон зобов'язує людей визначитися із управителем у кожному багатоквартирному будинку, що є в Україні. Даний закон цей ринок робить відкритим, ринковим і абсолютно ламає будь-яку монополію, як в народі говорять, ЖЕКів. Наразі працівники ЖЕКів, які можуть бути керуючими компаніями, та представники ресурсного центру підтримки ОСББ проводять спільні зустрічі із мешканцями Вінницьких висоток для роз'яснення положень закону та переваг кожної з форм управління. Зрозумійте, це ваша власність, ніхто краще за вас, нікому вона не потрібна, лише вам, тому що це ваша власність. Об'єднавшись, співвласники багатоквартирного будинку самі визначають, за якою ціною і у кого замовляти послуги. Обирають голову і спільно вирішують, що робити першочергово. Отримують можливість приватизувати земельну ділянку та взяти теплий кредит на енергомодернізацію. Можливість здати приміщення в оренду, можливість брати за те, що ведуть комунікації, інтернет-провайдери, кабельне телебачення, кошти, за рекламу можуть брати кошти, можуть зробити як ту стоянка і визначити плату. І це все буде офіційно йти на рахунок ОСББ. Ті ж будинки, які хочуть укласти договір із керуючою компанією, можуть вибрати із 8 існуючих у місті ЖЕКів. 5 із них комунальні, 3 приватні. Також у Вінниці є 2 управлінські компанії. ЖЕКи знаходяться на ринку комунальних послуг дуже давно, мають сильну матеріально-технічну базу. Це трактори для прибирання снігу, трактори з причепами. Маємо прозорий офіс, там, де мешканці можуть в будь-який зручний час для них отримати всі довідки. Наразі у Вінниці 1200 будинків уже визначилися з формою управління, ще 400 мають це зробити. Коли не зможуть, управлінську компанію їм призначать на конкурсній основі. Вона може бути навіть з іншого регіону. Лариса Бондар, Вадим Інджаєвський, новини телеканал Віта.